Вчені економісти приступили до розробки стратегічного плану соціально-економічного розвитку Визирської ОТГ. Уже відбулися засідання робочої групи, в якій керівництво сільради зустрілося з вченими Інституту проблем ринку та економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України, розповідає доктор економічних наук Володимир Осипов. Безусловно, мы прекрасно понимаем, что самый высокий уровень качества жизни – это визирки. На втором месте идет першетравневая, на третьем – Любополь. Ну и в 11 населенных пунктах, которые входят в громаду, там, конечно, значительно ниже уровень качества жизни. Поэтому первая задача, наверное, стоит, чтобы уровень качества жизни визирки не снизился, а имел все-таки тенденцию к повышению. Ну и параллельно необходимо, конечно, подтягивать другие населенные пункты по социальным, экономическим, экологическим требованиям до уровня визирки. За ініціативи депутата обласної ради Олега Кутетеладзе, економісти Інституту проблем ринку та економіко-екологічних досліджень вже розробляли плани стратегії розвитку для всіх сільрад, які входять до складу його виборчого округу. Вчені повинні допомогти сьогодні депутатам розробити грамотно з допомогою всіх научних досягнень сьогодні план соціально-економічного розвитку нашого АТГ і бюджет. Програма і проєкт цього бюджету я пропонував, посовітувавшись з депутатами, щоб ми прийшли потім к людям, розказали, який принцип формування програми і бюджету, довели до них, от принципи, ідеологію от цього всього плану. Согласували з ними, об'яснили їм, чому так має бути. Потім ми підемо на сходи. І тільки потім буде бюджет утверджений, ну, в сроки, які повинні бути. Сьогодні формування плану стратегії розвитку ОТГ – це новий досвід для керівництва Визирської сільради. Тому необхідні рекомендації вчених, які мають і напрацювання, і неупопереджене ставлення до того чи іншого населеного пункту, що входять до цього об'єднання сіл, розповідає керівник проєкту з розробки плану соціально-економічного розвитку Визирської ОТГ Любов Некрасова. Сложність заключається в тому, що доходная часть бюджета территориальных громад, она, ну, можно сказать, не равномерно наблюдается асимметрия как в доходной части, так и, безусловно, в тех задачах, которые стоят вот в рамках решения насущных проблем различных территорий. Спочатку стратегічний план соціально-економічного розвитку Визирської ОТГ буде розроблено на 2020 рік. Він торкнеться всіх сфер життєдіяльності громади, розповідає перший заступник голови Визирської сільради Олександр Токмінінов. Ця програма буде включати багато пунктів, включає роботи по благоустройству території, будівництво і ремонт об'єктів капітальної інфраструктури, плюс водопроводы, дорожное хозяйство, газовое хозяйство, освещение, программа милосердия, образование, культура, спорт, медицина. То есть это все, что касается жизни, деятельности населения нашей громады. Зараз робоча група вчених-економістів збирає всю необхідну для проведення аналізу інформацію. Кінцевий варіант стратегічного плану соціально-економічного розвитку Визирської ОТГ матиме рекомендаційний характер. Можливо, для депутатів Визирської ОТГ він стане керівництвом до дії при прийнятті бюджету на 2020 рік.